Виставка «Акварельний монолог» Леоніда Магучова присвячена 95-річчю від дня народження чернігівського графіка, поборника збереження пам'яток історії та культури України Леоніда Борисовича Магучова. Згідно з метричними відомостями, Леонід Борисович народився 24 квітня 1925 року. Він був третьою дитиною у родині технічних працівників Чернігівського драмтеатру імені Тараса Григоровича Шевченка. Юність Леоніда Магучова була обпалена подіями Другої світової війни, нацистською окупацією рідного міста. Після звільнення Чернігова 1943 році був призваний до лав Червоної армії, пройшов фронтовими шляхами, дійшов до Кенігсберга. Бойові заслуги Леоніда Борисовича були відзначені медаллю за відвагу орденом Вітчизняної війни другого степеню. Упродовж 1949-1966 років Леонід Борисович працював інженером-інструктором з морського моделювання у військово-морському клубі ТСАФ. Був керівником судномодельного гуртка в «Мілі руки», методистом з образотворчого мистецтва «Будинку народної творчості», за сумісництвом керівником студії образотворчого мистецтва «Палацу піонерів», художником у Черніговському історичному музеї, на заводі «Буддеталь» у чернігівських художньо-виробничих майстернях. У вільний час Леонід Магучов подорожував Сіверським краєм, іншими регіонами України та Росії. У результаті тих мандрівок з'явились численні етюди та замальовки. Пейзажі стали основною формою візуалізації світогляду митця. Згодом вони були об'єднані в серії за сюжетною тематикою. Глибоко аналізуючи та осмислюючи навколишню дійсність, Леонід Борисович змалював той об'єкт, який зачіпав його душу. Як майстер графіки він остаточно сформулювався на початку 1970-х років. Він, не будучи членом спілки художників України, за дозволом керівника групи митців Миколи Глущенка, відвідав 1970 року будинок творчості у Седневі і мав можливість працювати з професійними майстрами пензля. У 1972 році з ілюстраціями Леоніда Магучова вийшли друком у київському книжковому видавництві «Будівельник» об'ємні історико-архітектурні нариси Павла Мусієнка «Подих давнини глибокої», Марії Зубенко-Царьової «Чарівна подорож», Ніни Несвіт і Ольги Степури «Літопис у камені». 1987 року за плідну активну працю з охорони збереження та пропаганди пам'яток історії та культури Леоніда Борисовича було нагороджено грамотою Президії Верховної Ради України. Упродовж наступних років у містах України, Росії, Білорусі відбулися персональні виставки митця, які відвідали сотні людей. Були надруковані схвальні статті в газетах та журналах. Про художника розповідали у радіопередачах, а українське телебачення зняло і тричі продемонструвало про нього фільм «У всякого своя доля». З ініціативи Українського товариства охорони пам'яток історії та культури за участю Київського патріархату 20 червня 1992 року було створено спеціальний неприбутковий фонд Леоніда Борисовича Магучова. Ця громадська добродійна інституція мала опікуватися проблемами збереження та популяризації пам'яток народної архітектури, церковного будівництва, культурної спадщини України. Спонсорські кошти повинні були витрачатися на ремонт і реставрацію вітчизняних святинь. Так, зібрані пожертви і частина коштів, отриманих від продажу картин митця у Канаді, були використані на відбудову П'ятницької церкви, храму святих Михайла і Федора в Чернігові. Переважна більшість творів Леоніда Борисовича зберігається в приватних колекціях за кордоном і в Україні, у державних установах, зокрема в музеях, бібліотеках, школах Чернігова. Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана
має у фондах майже 150 акварельних робіт митця, що датовані 1941-1984 роками. Цікаво зазначити, що 1933 року Льоня Магучов уперше переступив поріг будівлі, де сьогодні знаходиться наш музей, як учень школи номер 2, а згодом повернувся до неї вже художником. На виставці «Акварельний монолог Леоніда Магучова» музей експонує 14 акварелей Леоніда Борисовича, які відзначаються розмаїттям обраних художником тем і свідчать про його майстерність як графіка. Серед них твори, в яких Леонід Борисович висловив почуття любові до рідного Чернігова, емоційно, чуттєво, реалістичною мовою показав його живописність, розкрив образи знайомих місць. Величний архітектурно-художній ансамбль підноситься на старовинних пагорбах над заплавою Десни у роботі «Весна» Троїцько-Іллінський монастир, що була виконана в 20 столітті. Тихим умиротворенням чарують краєвиди будиночок біля ставка «Велика вода на Лісковиці» 1968 року, «Баркаси» 1970-го, даруючи відчуття скороминучості людського життя і вічності навколишнього світу. Одній з розвинутих у минулому галузей промисловості судноплавству на Десні художник присвятив сповненні ностальгії композиції «Чернігів. Річковий порт» 1971 рік, де складовою частиною виступають абриси підйомних кранів невід'ємної прикмети часів індустріального будівництва. Леонід Магучов приділяв особливу увагу архітектурним пейзажам, яких постають перлини Чернігово-Сіверщини, що зазнали наслідків історичних колізій або назавжди зникли у вирі часу. Про спадщину найвідоміших козацько-старшинських родин Лівобережної України 17-20 століття нагадують роботи Седнів, будинок Лизогубів, 1958 рік, Сокиринці, палац Галаганів, 1979. Незмінно вабить прогулятися старовинним маєтком і помилуватися його неперевершеною красою композиція Качанівка, Ічнянський район, палац і адміністративна будівля 18 століття. Своєю красою, вишуканістю вражає витвір будівничого генія у пейзажі Батурин палац Розумовського 1968 рік. Залишки унікального за архітектурним вирішенням фасаду, брами, арки і сторожової вежі у творі Линовиця в'їзду замок Дебельменів 1976 рік. У малюнку «Остер Юр'єва Божниця» 1967 рік привертають увагу рештки Михайлівської церкви, спорудженої Володимиром Мономахом у XI столітті, як частину системи укріплень Князівського замку. Завдяки графічній роботі село Хибалівка, Вітряк 19 століття, можна помилуватися крилатим красенем, що був спалений бездумно і безжалісно в радянські часи. Невимушеною простотою зображених мотивів різняться пейзажі Седнів на Лузі 1971-й, біля річки 1980-й. Леонід Магучов малював, доки йому дозволяло здоров'я. Пішов з життя 6 травня 2014 року. В одному з останніх інтерв'ю майстер акварелей висловив бажання, щоб якомога більше людей мали змогу бачити його роботи. І тому Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана пропонує на вшанування пам'яті митця знову переглянути його твори, де талановито увінчена незрівнянна краса нашої землі та безцінні надбання українського народу.